Харків знову в огні. Ворог накрив місто з ураганів. Окупанти били по густонаселених районах міста. Є інформація про загиблих, є інформація про поранених. Усі деталі знає наша кореспондентка Оксана Нечипоренко. Вона з нами на зв'язку. Оксано, будь ласка, які наслідки цих атак? Що відомо станом на цю мить? Отже, хочу сказати, що повідомлення харків'ян про те, що необхідно перебувати вдома і не виходити по можливості на вулиці, вони з'явилися на офіційних сторінках Олега Синігубова, це голова Харківської обласної військової адміністрації, та сторінках, наприклад, Ігоря Терехова, мера міста. З'явилися близько 9:30. Саме тоді відбувся обстріл. Стріляли, за попередніми даними, тією ж Харківської обласної військової адміністрації, саме з ураганів. В результаті обстрілів касетними 19 поранені, двоє людей загинули, четверо людей зараз знаходяться у тяжкому стані. Усі поранені перенаправлені до медичних закладів. На місці саме працювали близько 10 бригад та швидкої невідкладної допомоги. Хочу зазначити, що як це вже стало таким звичаєм, що б'ють саме не по військових об'єктах, б'ють по центру міста, б'ють по тих районах, де є скупчення людей. Так відбулося власне і цього разу, бо вдарили по житловій інфраструктурі, по павільйонах. Є також влучання, за даними ось Олега Синігубова, він пише про те, що є влучання, наприклад, у житловий будинок, де було розміщено приватний стоматологічний кабінет. Усередині, на щастя, не було людей, тож там ніхто не постраждав. Нині усі служби працюють саме на місці, тобто це правоохоронці, це вибухотехніки, експерти, слідчі, які вилучають залишки того, що залишки саме ураганів, працюють над фіксацією злочинів. Також Олег Синігубов нагадує про те, що все ж таки ось саме у цей час необхідно харків'янам перебувати саме вдома, бажано не виходити на вулиці без нагальної потреби, адже ми знаємо про звичай росіян, вибачте, наприклад, після одного з обстрілів через деякий час, годину або півтори, бити повторно приблизно по тим же координатам. Отже, ми були саме на місці вибухів, поспілкувалися з представниками поліції, поспілкувалися з тими людьми, які були свідками саме ось уражені загиблих людей. Все, що ми маємо на цей момент, ми все про все це розкажемо згодом, коли це можна буде відповідно до того часу і до тих норм, які існують. Наразі ось це вся інформація, яку я маю. Про обстріл Харкова почули ми від нашої Оксани Нечипоренко. Оксано, бережіть себе. Традиційно вам це кажу постійно, коли ви приходите до нас в ефір. Будемо чекати від вас нових подробиць.